На Любомльщині нетверезий чоловік викрав автомобіль. Учора, 23 травня, 25-річний житель Ковальського району повідомив, що у лісі поблизу селища Головне на Любомльщині у нього викрали автомобіль Volkswagen Golf. Завдяки оперативним діям правоохоронців зловмисника швидко затримали. Ним виявився 45-річний житель Ковальського району, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Автомобіль вилучили, правопорушнику загрожує до 5 років позбавлення волі.